Обіг торгівлі товарами та послугами між Україною та Ізраїлем в цьому році склав 450 мільйонів доларів. На співпрацю з Тернопільщиною припадає лише 3 мільйони із усієї суми торгівельно-економічного обороту. В основному це результат експорту зернових культур. Економічні відносини між регіоном та Середземноморською Україною планують посилити. Повноважний посол держави Ізраїль в Україні на зустрічі з керівництвом області запевнив про готовність впроваджувати спільні соціальні, освітні та медичні проекти. Хочу констатировать, что на протяжении 2015 года произошло увеличение объема торговли товарами между Тернопольской областью и государством Израиль. В частности, в два раза вырос оборот, и сегодня он состоит в эквиваленте 3 миллионов долларов. Ну, хочу сказать, что это серьезный рост, но очень маленький для потенциала вашей страны и нашей области. Вместе с этим это лишь сырьевая продукция, это зерновые, а наша перспектива и экспорт продукции перерабатывающей промышленности. Также нас интересуют инвестиционные проекты в перерабатывающую, а также пищевую и деревообрабатывающую промышленность. Окрім того, в нашу область хотіли б залучити інвестиції ізраїльських бізнесменів для будівництва сучасних промислових підприємств. Також окреслили можливість відновлення за кошт інвесторів Тернопільського аеропорту та спільного фінансування архітектурних пам'яток, пов'язаних з єврейською культурою. Натомість інша сторона обіцяє лише гуманітарну співпрацю, в першу чергу психологічну реабілітацію військових, що повернулися із зони АТО. Ми можем поддерживать областные власти, например, для того, чтобы привлекать инвестиции сюда. Но мы не можем, как бы, это уже вопрос каждого бизнесмена, хочет он инвестировать или не хочет. И для того, чтобы его как бы привлечь сюда, нужно какой-то прямой диалог. Мы стараемся делиться нашим опытом в Израиле с нашими украинскими партнерами. И мы проводим несколько проектов. Самый такой существенный проект – это вопрос психологической реабилитации той ситуации конфликта, в которой Украина оказалась сейчас. Есть очень много военнослужащих и гражданского населения, которые прошли АТО и у которых возникли определенные психологические сложности в результате с этим. В Украине нет опыта, потому что вы никогда не сталкивались с этим до сих пор, и поэтому мы делимся нашим опытом и проводим семинары для психологов. Так, у поточному році в українських містах Львові, Києві, Дніпропетровську та Харкові ізраїльські фахівці провели спеціалізовані семінари, у яких взяли участь більше 300 українських спеціалістів, психологів та соціальних працівників. Так що, якщо ця тема вас цікавить, то це теж щось, що ми можемо продумати.